Закинули б бездіяльність мені. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський пояснив, що не міг не звернутися до суду щодо звільнення з посади міського голови Владислава Атрошенка, оскільки це частина його обов'язків. Коментуючи журналістам свій позов до Чернігівського окружного адміністративного суду, Дмитро Брижинський посилається на закон України про правовий режим воєнного стану, який визначає обов'язки військових адміністрацій. Начальник військової адміністрації звертається до суду щодо визнання незаконними актів органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій, які обмежують права та інтереси територіальних громад. Якщо я це не буду робити, настане час, коли спитають вже з мене, чому я не виконував свої обов'язки, і закинуть мені бездіяльність, тому я зобов'язаний. Нагадаємо, що Чернігівська МВА в особі її начальника Дмитра Брижинського направила скаргу до Мін'юсту та подала до суду на Чернігівську міськраду виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаку та відстороненого керівника міста Владислава Атрошенка через те, що Атрошенко був відстороненим, але продовжував вважатися керівником міськради, про що свідчив запис у єдиному реєстрі юридичних осіб. Окружний адмінсуд Чернігова задовольнив позов Брижинського та зобов'язав виконувача обов'язків голови Ломаку звільнити Атрошенка. Вчора колишній міський голова у своїх соцмережах виклав нібито фото своєї трудової із записом про звільнення. Брижинський назвав це маніпуляцією. Ми бачимо копію трудової книжці, на якій зроблено запис. Навіть там, де повинна бути згід, там чітко записані букви. Ми бачимо печатку міської ради, яка стоїть без підпису, хоча ми розуміємо, що печатка повинна засвідчувати підпис. Суспільне подивилося інформацію про керівника Чернігівської міськради у реєстрі юридичних осіб. Від 7 червня керівником міськради вказаний вже Олександр Ломако. Також ми направили інформаційний запит з проханням надати копію розпорядження щодо звільнення Владислава Атрошенка з посади. Нагадаємо, раніше у коментарі Суспільному щодо рішення окружного адмінсуду Ломако говорив, що міськрада збирається оскаржувати його у 6-му апеляційному суді Києва.